Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі Живого телебачення. Знаходжусь я в місті Новояворівськ на Львівщині. Саме тут, у храмі святих апостолів Петра і Павла, де служать отці-редемптористи, відбувається всецерковна проща монашества у 2023 році. Але, власне, не тільки тут, оскільки формат прощі цього року є такий цікавий, вона відбувається одночасно в двох локаціях і навіть в двох країнах. Одночасно з богослужінням, яке тут зараз очолює владика Михаїл Бубній, голова патріаршої комісії у справах монашества, відбувається також богослужіння, архієрейська літургія у місті Ярослав в Польщі. І так проща складатиметься з двох частин. По ходу цього репортажу я вам буду ще детальніше про це розказувати. Тільки, власне, хочу якось зазначити на початку, що для мене також є це особливе відео, я думаю, для багатьох з представників монашества, яких ви сьогодні побачите в нас у цьому репортажі, оскільки рівно рік тому проща монашества відбувалася в місті Запоріжжя, а тоді були також і похід по місту, і різні богослужіння, конференція, але це сталося фактично в два останні мирні дні перед повномасштабним вторгненням, перед початком війни, яку Росія розпочала проти України. Ми тоді молилися за мир в Україні. Сьогодні також ця сама інтенція, звичайно ж, буде і на цій прощі. Молімося і надіємося на нашу перемогу. Просимо Бога, щоб її якнайшвидше послав для нас. Ви залишайтеся з нами. Ми багато що сьогодні з вами побачимо і цікавого, і також поспілкуємося із цікавими людьми. Трансляцію літургії можете побачити на живому телебаченні безпосередньо, тому не будемо багато в цьому репортажі акцентувати на цьому увагу. Кілька фрагментів вам покажемо, як відбувається все. А Бог сказав тим, що коли прибув до нас на землю, сказав ці святі слова: «Я не прийшов, щоб мені служили, лише, щоб послужити і життя своє віддати за багатьох». Бог прийшов служити людині. Господь прийшов життя своє віддати. Протягом останнього року у цій боротьбі за волю, незалежність стоїть наша Україна. І кожний українець на різних фронтах служить, а багато вже навіть віддали своє життя за ближнього, за Україну. Тисячі вже відійшли від нас, захищаючи свою батьківщину. Протягом останнього року був посвячений спільноті, багато послужили. Я не хочу вираховувати всіх тих добрих діл, які ви зробили для свого народу, відкриваючи двері своїх монастирів для біженців і іншої допомоги. Тому що не будете мати заслуги перед Богом, якщо я все почну вираховувати. Адже сьогоднішнє Євангеліє вчить нас в тиші молитися. Не для того, щоб люди це бачили, а для того, щоб це Отець Небесний побачив. Старший чоловік, я розтягнув ти Христе Боже.
царстві своєм завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Богу любови, Христа нашого, Кир Петра, нехай Богине Господь Бог по царстві своєму завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Детальніше про цьогорічну прощу нам розповість отець редемпторист Роман Лагіш. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки! Вітаємо сердечно всіх паломників. Кілька хвилин тому завершилася архірейська свята літургія, яка зібрала цьогоріч всі наші монаші спільноти. Власне, задум був, щоб молитися на прикордонні. І це перша частина відбувається тут, в Новояворівському, благословенному Яворовому краї. Друга частина – в Ярославі, в Польщі, де моляться теж богопосвячені особи. Власне, цьогоріч поставлений наголос на взивання до ікони Ярославської Божої Матері, для того, щоб вона захистила наш народ, дарувала нам перемогу і благословила богопосвячені спільноти численними покликаннями. Зараз відбудеться також ще, власне, поїздка до Краківця, тобто задуму, щоб найближче кордону опинитися. Там буде звершений ще молебень і короткі молитви до Пресвятої Богородиці для того, щоб підкреслити, що ми єднаємося, незважаючи на тяжкі різні обставини, і в Господі ми стаємося сильнішими. Я так розумію, що з тамтого боку також їдуть, монашество їде найближче до кордону. Так, та, найближче до кордону, щоб просто буквально кілька кілометрів відділятиме ці дві, скажімо, великі монаші родини, які зібралися сьогодні на цю всеукраїнську прощу монашества. Що цікаво, що всі вони, як і інших двоє осіб, бо сьогодні буду говорити про п'ятьох, всі вони дуже рано війшли в чернече покликання, дуже рано війшли в чернече життя. І це теж дуже важливий момент. Тобто світ над ними не взяв багато. Вийшовши з побожних родин, зростаючи в побожному середовищі, всі вони рано прийшли до чернечого життя. І це теж дуже важливо. Тому що, почувши цей поклик, довго не сумнівалися. Вирішили сумнів відразу. Дбали про те, що збудовує відразу. Пробували говорити і жити з віри, та як каже сьогодні апостол Павло в посланні до римлян, те, що ми читали, відразу. Зараз на прощі монашества відбувається конференція, яка цього року присвячена мученикам Української Греко-Католицької Церкви, які колись віддали життя за віру представникам монашества. Вони ще не проголошені на даний момент блаженними, але ведеться їх беатифікаційний процес. Про це детальніше розповідає якраз постулятор отець Роман Тереховський. Детальніше про цю конференцію і виступи з Романом ви можете побачити на каналі у Ютубі нашому і на сторінці у Фейсбуці «Живого телебачення». А в цьому репортажі ми подаємо все лише фрагментарно. Тому залишайтеся з нами, ми продовжуємо наш репортаж. Мої дорогі отці, брати, сестри, нашою силою є Христос. Якщо будемо Його триматися, вистоїмо до кінця. Я вам це говорю зі свого власного прикладу. Цілих 9 місяців окупації в місті Херсоні. Що нам дало витривати? Те, що ми кожного дня жили звичайним монашим життям разом з братом Піо. Спочатку було важко психологічно, тому що ти не знав, коли до тебе прийдуть, заберуть, і що з тобою далі буде. І ми сказали так з братом один одному, давай будемо жити, як звичайно живемо. Молимося, свята літургія, святе причастя.
і живемо один день. Завтрашній день є не наш. Бог подарує нам сьогодні, проживемо сьогодні. І ми 9 місяців жили одним днем. Коли тільки почалася війна, монашество не дуже втікало, як ви бачите. Монашество пішло вперед і до сьогодні залишається на передовій, можна сказати. Жіночі монастирі відкриті, ті, що є на передовій, ті, що є близько лінії фронту. Чоловічі також, хтось є в окупації, хтось є в полоні, а хтось є вже й поранених. Ми знаємо, ми маємо сестричку, яка попала під обстріл. От і була поранена, тому що служила і везла те, що потрібно тим, які найближче до лінії фронту. Тому ми бачимо цю відвагу нашого монашства, ми бачимо вже ці кроки такого милосердя, ми бачимо таке відкрите материнське серце вас, сестер. Але також ми маємо велику підтримку отців, братів і нашої церковної ієрархії. Я вже згадував на початку, що рік тому просто була в місті Запоріжжя, там був такий величавий гарний похід, який ми йшли разом з монашеством по місту. І тоді я спілкувався з різними представниками наших чинів і говорив з отцем Іваном Левецьким, отцем редемптористом з Бердянська, який разом із своїм співбратом зараз перебуває вже більше як 100 днів в ув'язненні в російському полоні. І яка доля отця Івана і отця Богдана Галетами зараз, яка ситуація з їхнім звільненням? На даний момент ми поговоримо з отцем Володимиром Бурейком, протоігуменом отців редемптористів. Слава Христу, отче! Слава навіки! Тату, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на даний момент з отцями ув'язненими? Ну, на жаль, вони знаходяться в полоні, де саме ми до кінця не знаємо, бо це тільки по слухах ми чули. Також по слухах ми знаємо, що вони живі, але в якому стані, чи здорові, чи як вони себе почувають, теж не знаємо. На жаль, вони хоча і подані у списки по обміну, не можемо обміняти їх, тому що російська сторона не хоче цього. Тобто будь-які справи з вашого боку і зусилля блокуються з того боку? Так, ми зверталися до державних органів, і також Блаженніший Святослав про цю ситуацію знає, також наш нунцій в курсі, ми писали до папи, також кардинал Краєвський приймав у цьому участь, намагалися різними способами цю справу вирішити, але, на жаль, вона поки що не вирішується. Зрозуміло. Тут якоїсь останньої інформації, коли вона була, не можете сказати на даний момент? Ну, ми до кінця не знаємо, тому що її, коли заарештували, так їм приписували тероризм. І, відповідно, згідно закону, мало би бути якесь судове засідання, щось тому подібне, але ніякої інформації не чути, тому не знаємо, не знаємо. Складається, що на тиждень перед народженням нашого отця Михайла Вербицького, якого дуже добре знаємо, творця молоді до гімну України, можемо сьогодні ще тут молити разом. І ця пісня, гімн України, який звучить сьогодні по цілому світі, перший раз зазвучала в його виконанні у Перемишлі. Це для нас, українців, які мешкають в Польщі, гордість, але гордість для кожного українця по цілому світі. Помолімося сьогодні, в цей день, в цій прощі всецерковної монашества. Наберемо тут того великого духу, де він тут серед цієї прекрасної природи, тих дерев, сидів сам і писав, творив музику, але не тільки світську, але й церковну, написав цю святу літургію. Невелика молитовна зупинка в місті Яворів, в монастирі сестер Василіянок, де знаходиться чудотворна ікона Яворівської Богородиці. Ікона Яворівської Богородиці датована орієнтовно 17 століття.
Маємо хроніку, яка тут знаходиться в нас в каплиці 1621 року, в якій згадується про нашу чудотворну ікону Яворівську. Найбільше те, чим вона прославилася, це є три чуда, які вона охороняла від пожежі. Одне з них, я коротко скажу, це що в 1852 році збудована монастирська церква, мурована монастирська церква загорілася і згоріла майже повністю. Дуже було велике полум'я, і ніхто не міг з людей загасити цього полум'я. І ця стіна, де висіла на ній ікона Богородиці, залишилася повністю разом з іконою непошкодженими. І це дуже велике явне чудо нашої Яворівської ікони. Також є також незаписані чуда, що приходять до нас люди, до монастиря, просять про молитву, моляться біля ікони, і вона чудесним способом зціляє від раку і від різних невиліковних хвороб. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ми приїхали в село Краківець на самому кордоні українсько-польському. Тут в церкві Святого Миколая служитиметься молебень до Пресвятої Богородиці. Також молебень до Богородиці служитиме інша частина нашої прощі, яка перебуває в Польщі, у селі Хотинець, у давньому дерев'яному храмі Різдва Пресвятої Богородиці в цьому селі. Парафія приготувалася дуже серйозно. Подивіться, кожному роздали такі образки з Миколаєм, зі стрічками, з фотографіями церков. Супер, просто молодці. Та ви що? Живі квіти, супер. Предвічної любові радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. Хочемо дізнатися про враження від прощі. З нами є сестра Андрея з громадських сестер Мироносець. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сестро, кілька слів, власне, як проща? Дуже гарно. Особливі ж такі враження. Ми приїхали з моєю спільнотою з Івано-Франківська. І ця проща, вона майже відбувається щорічно так, для монашества. І особливіший теперішній час, такий дуже непростий час для всієї нашої держави, для цілого світу, мабуть, ця проща мала таке найперше завдання – молитися. І думаю, що цієї молитви ніколи не є замало. Тобто ми єдналися в молитві, молилися за нашу державу, за нашу єдність, за нашу швидку перемогу. Така проща щорічна, вона є теж такою можливістю зустрітися всім богопосвяченим особам. І це є теж така
така ізюминка цих всіх зустрічей, тому що ми ділимося, ми бачимося, ми можемо поділитися своїми переживаннями, зустрітися разом, побути разом і теж помолитися. Теж хочу з нагоди цієї подякувати організаторам Прощі, бо ми мали декілька локацій, так, як вже відомо. Одна частина учасників Прощі молилася у Новояворівську, інша у Ярославі. Теж мали можливість відвідувати монастир сестер Васильянок, ну і теж завершили свою Прощу тут у Краківці, де нас дуже гостинно, дуже радо прийняли місцеві парафіяни, за що їм щире-щире спасибі.